Відкриття класу безпеки у школі номер 4 приурочили до Дня рятувальника, який в Україні відзначався напередодні. Це вже 11-й такий простір, що відкрився у міському навчальному закладі. Клас безпеки – це є всеукраїнський проєкт, і основна мета цього проєкту – це те, щоб діти ознайомилися з правилами пожежної безпеки, мінної безпеки, працювали з алгоритмом дій щодо дій в надзвичайних ситуаціях, а також, звичайно, вміло надавати долікарську допомогу. Наша Сміла долучилася до цього проєкту ще в 2022 році. І перші класи безпеки були відкриті в школі номер 11 та номер 7. Станом на сьогодні, зараз ми знаходимося в школі номер 4, і це вже є 11 клас безпеки. Клас забезпечений повним комплектом навчальних матеріалів та засобів наочності для якісного навчання підростаючого покоління. У кожній з локацій дуже багато роздаткового матеріалу, також є зразки різних видів вибухонебезпечних предметів. Зібрані тут і приклади військової амуніції. У класі безпеки в нас є зона мінної безпеки, зона організована правил дорожнього руху, зона пожежної безпеки і тут у нас зона першої медичної допомоги. Також є зона психологічної розгрузки і зона, де можуть діти переглянути мультфільми. У нас є телевізор для того, щоб діти могли організувати свій час. Не залишилось осторонь і Черкаське районне управління ДСНС. Під час відкриття класу безпеки провідні інспектори служби надзвичайних ситуацій провели урок безпеки спільно з дружиною юних пожежних рятувальників «Вогні» для учнів 4 класу. Діти підготували інформаційну хвилинку. Не хочете мати з вогнем халеп, то слухайте правила стилі реп. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. Всі, хто грається з вогнем, не уникає проблем. Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити. Школярі моделювали ситуації найбільш поширених надзвичайних подій та шляхи їх запобігання. Продемонстрували свої знання з правил пожежної та мінної безпеки. Ви знаходитеся в квартирі і у вас там виникла пожежа, якому ви там залишили браску включену, чи чайник електровключений, щось там замкнуло десь провода. Що ви робите в такій ситуації? Ви знаходитеся в себе в кімнаті. Розкажи мені, будь ласка. Я закриваю отак по полу. Дивись, ти не можеш підійти не до дверей. Що ти робиш? Ти чуєш дуже сильний різкий диму. Що ти робиш? Відкрити вікно, а потім забирати. Ні, тобі треба максимально закрити двері туди чимсь іще, що в тебе є, буде якісь собою трушні засоби чи одяг якийсь, щоб дим не просочувався, щоб повітря, щоб не попадало до вогня велика кількість повітря. Тому що якщо є кисень, повітря, що робить вогонь? Вогонь більш розповсюджується по всій території, правда? По іншій, там переходить на інші речі, ще далі. Є повітря, є вогонь. Якщо приміщення закрите, воно може тліти ще деякий період часу. Що ви робите? В такій ситуації ви закриваєте щільно двері, потім виходите, якщо це вікно, вибиваєте вікно і кричите на допомогу. Добре? Представники ДСНС провели невеликий екскурс в історію нашого міста, розповіли про першу пожежну станцію в Смілі. Більше 120 років тому вже функціонували дві пожежні частини завдяки сімейству графів Бобринському. І в Україні в великих містах не було пожежних частин, а в Смілі вже було. І ми могли ділитися своїм передовим досвідом з великими містами, тому що ми вже повністю працювали на ліквідацію пожеж. Дітям провели невелике бліцопитування на знання пожежної безпеки. Учні з захватом відповідали на тести і до останнього засипали своїми вже питаннями пожежників. Навіщо треба в пожежній частині така товста труба з другого поверху на перше? А тому що багато води і студово вбило, можна було прям за секунду насипати. Неправильно. Правильно, щоб рятувальники швиденько з'їхали з цієї труби. Яка будівля більш безпечна? Цегляна чи панельна? Цегляна. Правильно, цегляна. Хто догадається, за скільки хвилин згорає автомобіль вщент? За 2 хвилини. За 3 хвилини? 3 хвилини. 3-5 хвилини.
На відкриття класу безпеки завітали представники більшості структур і організацій, що були причетні до його створення. Подібні класи вже є в переважній кількості шкіл нашого міста. Попереду в нас відкриття ще одного класу безпеки в закладі, де з 1 вересня почало функціонувати нове укриття. Тому ми плануємо наступний клас безпеки відкрити саме в укритті.